Пане Володимире, хочеться долучитися і розпитати, що відбувається на тому відтинку, який бороните ви, про загалом про Донеччину, про те, наскільки зросла інтенсивність бойових дій. Росіяни розуміють, що і чують, що обіцяють нам міжнародні партнери, і, очевидно, намагаються прискоритись. Ми чітко розуміємо і те, що мені зараз передають мої побратими, які щодня відбувають атаки ворога, щодня перебувають в контакті на сході, на декількох напрямках. Контакт насправді дуже щільний, як і стрілецькі зіткнення, так і артилерійські дуелі, артилерійські обстріли, контрбатарейна боротьба і контрбатарейна дуель. Щогодини, там щодня відбувається, активність ворога доволі висока, накопичення ворога, вона не припиняється, воно доволі висока. Ми чітко розуміємо, що у ворога є перевага в боєприпасах, перевага в живій силі, перевага в резервах, в накопиченнях, в підкріпленні, які вони можуть так чи інакше застосовувати в тих чи інших діях, тих чи інших планах. Ми чітко сподіваємося, і мої побратими, і загалом, в принципі, уважно стежимо в межах можливого за інформацією, за засоби масової інформації, за тим, що може відбуватися на міжнародній арені, про те, що підписуються безпекові угоди, про те, що очікується саміт миру, про те, що так чи інакше очікуємо, коли нададуть F-16, очікуємо, коли прийде та чи інша міжнародна допомога, ті чи інші боєприпаси, те чи інше озброєння, яке на відміну буде використовуватися, збільшувати нашу вогневу потужність, щільність нашої вогневої потужності для того, щоб перемелювати, подавлювати ворога. Але ситуація лишається, повторююсь, дуже напружена, дуже складною. Героїзм тисячі українських героїв щодня надихає на продовження нашої боротьби. І ми чітко розуміємо, що маємо боротися до нашої повної перемоги, адже це є боротьба за наше існування, боротьба за мир і спокій України, українців, наших сімей, наших міст і всього, що є цінним для кожного українця. Британська розвідка сьогодні наводить цікаву статистику. Кажуть, що травень місяць чорний для російської армії, тому що вони по факту в середньому по 1200 людей втрачали на добу, а в своїй більшості 200-ми, ну, такими, які вже не повернуться на поле бою. Скажіть, пане Володимире, як швидко їм вдається проводити оці ротаційні заходи? Тобто, наскільки швидко вони свіжим м'ясом затикають свої дірки? Дійсно, можу погодитися з тою інформацією, так чи інакше втрати ворога, вони є великими, вони є високими. Це прямо залежить від того, які штурмові дії вони намагаються робити, від кількості щільності їхньої піхоти, їхніх підрозділів, їхніх з'єднань, які вони застосовують в тій чи іншій формі, в тій чи іншій тактиці, чи то малими групами, чи то з бронеколонами, чи то з танками, чи то з десантом, залежить їхні втрати. Адже ми, як артилерія, завдаємо удару. Наші очі, це, я маю на увазі артилеристів, це оператори БПЛА, пілоти, коптерів, крил, які виявляють накопичення ворога. Зрозумійте правильно, накопичення ворога, воно не є непоміченим. Їхня підготовка, підвоз боєприпасів, приготування техніки, маскування техніки. Попри те, що зараз активно, ну, фактично, зелень є, але з іншої сторони, світловий день набагато більше. І ми можемо собі дозволити завдяки, знову ж таки, і донатам, і тому, що держава надає, і тому, що волонтери надають, і підприємці, і спонсори, які надають крила БПЛА, які допомагають розвідувати, бачити накопичення ворога і вчасно відкривати вогонь, чи то по їхній логістиці, чи то по їхній ротації, чи то по спробам їх висуватися. Половина, може більше, може менше, половина атак, спроб атакувати ворога, в більшості невдалих для них, розбивається і зупиняється ще на етапі, коли вони висуваються. Тобто за 5-7 кілометрів до лінії, нульової лінії, лінії зіткнення. І вірно кажуть, що є от величезна сіра зона, і БПЛА зараз, різні дрони, коптери, іноземні, в тому числі роботи, дрони, вони розширюють цю сіру зону, тому що так чи інакше, висока кількість і FPV-дронів, і ударних дронів, які використовують, на жаль, і окупанти, і сили оборони. Це війна технологій, це війна навичок, вмінь, підготовки, координації, злагоджених дій. І
відповідаючи на ваше запитання, дійсно можу сказати, що втрати окупанта, вони прямо наслідково пропорційні від того, від їхнього накопичення, від їхньої кількості, від їхньої присутності в цій, в тому числі, сірій зоні. І ворог, очевидно, для себе розуміє, що втрати, він буде і надалі нести такі втрати, незважаючи на спроби штурму, чи це активна їхня оборона, і відповідно події на півночі Харківської області, загроза, те, що називають в засобах масової інформації з півночі, інші області, інші території, ворог намагається реалізувати свою перевагу в кількості бронетехніки, в кількості живої сили, в кількості артилерії. І в кількості артилерії. Насправді, у ворога росте кількість артилерії, яку вони можуть застосовувати, вони, на жаль, відсуваються від переднього краю, розуміючи, що тактика, технічні характеристики західної артилерії, вони кращі, швидше наводиться західна артилерія, точніше, далекобійніше, має більшу, скажімо там, коефіцієнт влучності і ефективності. Вони свою артилерію намагаються відтягувати, робити більш далекобійні боєприпаси, використовувати повноцінні, повні боєприпаси, вони в артилерії називаються, для того, щоб якомога далі бити по передній краї, і передньому краю, передній нульовій лінії, і активно бомбардувати вже не так, як навіть і тили, хоча вони тили зараз бомбардують, мирні міста, ближні і дальні тили, вони бомбардують в основному керованими авіабомбами, ракетними системами залпового вогню, менше артилерію, ствольну артилерію, тому що ствольну артилерію вони використовують саме по передньому краю, і пробують використовувати ствольну артилерію під коригування з крил, з БПЛА, з ЗАЛ, орланів. Ну, тобто у них, на жаль, все небо просто червоне від кількості їхніх БПЛА. Саме тому тут важливо, знову ж таки, наше лідерство в сенсі технології, в засобах радіоелектронної боротьби, щоб робити ворога сліпим. Тому ситуація лишається дуже складною, дуже динамічною, дуже напруженою. І тут вимагається просто надзвичайно виважена, злагоджена і смілива робота кожного військового, кожного солдата Сил оборони.